Вітаю, це підсумкова програма «7 днів». Про актуальні події тижня дізнаєтесь з нашого випуску. В студії працює Світлана Комлєва, тож сьогодні ми розкажемо про таке. Проти закриття станції, чи бути вантажним перевезенням? На заробітки за кордон, причини кадрового голоду, відкриття пунктів швидкої допомоги, оновлена мережа, нова українська школа, освітні зміни. Про відродження Хуського замку, чи домовилась влада Ужгорода з місцевою громадою в питанні реконструкції набережної, а також про сучасну протитуберкульозну лікарню, яку планують побудувати на Закарпатті за грантові кошти. Про все це і не тільки дивіться у підсумковій програмі «7 днів». Президент Петро Порошенко пропонує продовжити закон про особливий порядок на Донбасі. Відповідний законопроект визначений як невідкладний, глава держави вніс 2 жовтня. На Погоджувальній раді парламенту 1 жовтня представник президента у Верховній Раді Ірина Луценко заявила, що такі дії забезпечать продовження санкцій проти Росії, підтримку України в світі, а також ведення миротворчої місії ООН на сході країни. Ще раніше спеціальний представник Держдепартаменту Сполучених Штатів з питань України Курт Волкер рекомендував українській владі продовжити дію цього закону. Документ передбачає, що особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донбасу набуває чинності тільки після виконання усіх умов, викладених у 10 статті закону про особливий порядок місцевого самоврядування. Зокрема, в частині, що стосується виведення усіх незаконних збройних формувань, їхньої військової техніки, а також бойовиків і найманців з території України. Верховна Рада ухвалила у 2-му читанні та в цілому законопроект щодо вітання «Слава Україні» героям слава в армії та в поліції. Секретар парламентського комітету з питань національної безпеки і оборони зазначив, що комітет засідав із середи до ранку четверга. Документ також пропонує виключити звертання «товариш» і вживати виключно «пан» та «пані» для службових відносин. Петро Порошенко підписав закон про покарання за контрабанду лісу, про це повідомляє прес-служба. Згідно закону, в декілька разів підвищено штрафи за незаконну рубку і знищення лісових культур та молодняка, йдеться в повідомленні. Крім того, буде підвищено контроль за незаконним вивезенням лісу. Законом встановлюється покарання за нелегальну рубку і пошкодження дерев або чагарників у вигляді штрафу на громадян від 15 до 30, а на посадових осіб – від 75 до 150 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Також контрабанда лісоматеріалів або пиломатеріалів цінних та рідкісних порід дерев, лісоматеріалів необроблених, а також інших заборонених до вивозу за межі митної території України каратиметься позбавленням волі терміном до 5 років. На Закарпатті можуть закрити 10 вантажних залізничних станцій. В «Укрзалізниці» кажуть, все з метою оптимізації роботи транспорту та зменшення збитків для підприємства. Однак керівництво області категорично проти закриття будь-яких виробничих об'єктів на території краю, передусім інфраструктурних. Та й на місцях із такими діями не погоджуються. Детальніше – у сюжеті. Реалізацією будівельних матеріалів приватний підприємець Іван Борка займається ще з 93-го. Товар замовляє безпосередньо на заводах по цілій Україні. Та останнім часом із доставкою вантажу виникли певні проблеми. 90% цих матеріалів залізничним транспортом. Заводи не можуть відправляти на станцію Солотвіно-2 вагони, не приймаються закази на погрузку. Тож, як виявилося, вантажні вагони на станції Солотвино більше зупинятися та вивантажуватися не будуть. Таке рішення прийняла «Укрзалізниця». Підприємці дали заявку на завод. Завод грузив вагони відправити на станцію Солотвино, а комп'ютер їм пише на заводі, вони нам з заводу нам позвонили, що комп'ютер пише, що по технічним причинам станція Солотвино не може прийняти ваш груз. Розвантажити вагон – справа непроста. Для цього потрібна спеціальна техніка та працівники, каже пан Іван. Зазвичай ці роботи проводили безпосередньо біля складів. Вагон подається, ну тут небудь, і бачите з нами, тож подається на автозамене железнодорожне коліо, і ми краном знімаємо пакет, європакет з цементом, кладемо його тут внизу, тут під'їжджає транспорт, як ми його називаємо, погрузчик, і він забирає ці подони і складає тут під навесом. Утім, зараз вагони із замовленою продукцією їдуть аж до станції Тересва.
Направляємо вагони на станцію Тересво, із Тересва вивозимо автомобільним транспортом, що приводить до дуже подорожання всіх будівельних матеріалів, які ми реалізуємо. Можете себе представити, організувати крани, машини, людей вивезти туди, те саме. Дощ йде, цемент дощ йде, те саме. Знаєте, що те саме, тут вони неможливо вирушати. То... Чому зупинку для вантажних вагонів тут закрили, підприємці не розуміють. Кажуть, у будь-якому випадку це не на руку місцевим. На даний момент ми користуємося пісками, гранітами, возимо з України, з Києва, з Житомира, з Полону, з Львова. І просто, якщо не робить станція, просто якщо не робиться, у нас великі, дуже великі затрати. Значить, затрати по чому? Треба вже ввести продукцію машинами. Да? Якщо возимо машинами, на три рази дорожче виходять. Нам потрібна станція Солотвіно. Працюю з багатьма підприємцями в Солотвіно. І рахую, що станція Солотвіно дуже потрібна. Підприємці зробили робочі місця, виробляють бруківку. Багато підприємців. Як можна закривати станцію? Хай подивляться, скільки підприємців, скільки виробляють от плитки, бруківки і все остального. Підприємці переконують, станція не була збиткова, тому жодних причин для її закриття не бачать. По даним начальника станції, за прошлий рік, за 7 місяців, вони погрузили, вигрузили десь 639 вагонів. Ну, при самих таких помилкових розрахунках, то це десь доход на Укрзалізниці около 8 мільйонів гривень. Обурені таким рішенням і в селищній раді. Лист від Укрзалізниці про закриття станції надійшов сюди місяць тому. Наша станція працювала ісправно, постійно, і якщо ми зараз закриємо станцію, тобто не ми, а відповідні служби, так втратять підприємці, втратять мешканці Солотвіна і навколишніх населених пунктів. І від того всі ті продукти, матеріали, будівельні вироби, що поступають до нас тими вагонами, вони обов'язково підуть вверх в ціні. Якщо підприємці почнуть закривати, зменшиться і надходження до бюджету. Робочих місць також стане менше, а про відновлення видобутку солі на місцевих шахтах доведеться забути. А такі перспективи були. Є конкретна фірма, є горний відвід, гірничний відвід, де вже спеціалісти дали заключення на можливість видобутку солі. Зараз ведуться ізискательські роботи, потім будуть проєктні роботи, після чого, після закінчення проєкту і проведення експертизи, почнуться будівельні роботи по розбудові шахти. Товарооборот і поставка солі Укрзалізницею може досягнути десь приблизно мільйон тонн в рік. При закритті станції майже то тупік. Та Солотвино не єдине селище, де вирішили закрити залізничні станції вантажних перевезень. Усього таких населених пунктів 10. Лист із таким проханням надійшов до голови ОДА від Ужгородської дирекції залізничних перевезень ПАТ «Укрзалізниця». На підприємстві повідомили усе з метою оптимізації роботи транспорту та зменшення збитків. Йдеться про станції Великий Березний, Жорнава, Есень, Чорнотисів, Рокосів, Боржава, Буштино, Тячів та Кольчино. Тячівські районні депутати вирішили звертатись до Укрзалізниці з проханням таке рішення скасувати. Це призведе до певних економічних втрат, до закриття, до скорочення виробництва, до скорочення продажів. І в кінці кінців призведе до подорожчання в кінцевому варіанті для споживача в першу чергу. У нашому районі за останній час відкрито кілька асфальтних заводів, в тому числі в Буштині, в Тячеві. Тому це рішення, мабуть, не продумане. Про закриття вантажних станцій в інших населених пунктах краю кольчинський селищний голова каже, це негативно вплине не тільки на їхнє селище, а й на увесь район та область. Станція Кольчино на погрузках-розгрузках відкрита ще при чехах. І тепер при вільній державі за 28 років, да, ми її закриємо. То інтересне питання. Прийде час, що 10 підприємств чи підприємців просто закриються, де будуть втрачені і робочі місця. Ми не будемо доодержувати податків, які вони платять і нам, і державі. На думку селищного голови, закривати станцію недоцільно. До того ж, збитковою назвати її не можна. За 2017 рік розгружено чи погружено на Кольчинській станції 394 вагони. Тобто
півтора вагона кожен день в середньому йде погрузка або розгрузка. Цього року за 8 місяців вже погружено, відгружено 201 вагон. Як може бути збитково по цій інформації, що я маю, що вони перечислили, ці підприємці, під 15 мільйонів за 17 рік. Ми зв'язалися із прес-службою підприємства «Укрзалізниця», однак інформацію з цього питання одразу отримати не вдалося. Вам треба надіслати інформаційний запит на вуглове управління ПАТ «Укрзалізниця» Кравцова Євгена Павловича. Від редакції нашого телеканалу інформаційний запит буде надіслано найближчим часом. Та поки керівництво області наголошує на одному. Закарпатська ОДА категорично проти закриття будь-яких виробничих об'єктів на території області, насамперед інфраструктурних. Берегові також не підтримують таке рішення. Якщо станцію закриють, то постраждає економіка і чимало людей втратять роботу, адже без неї залишаться понад 1000 осіб, які працюють на «Укрзалізниці» та інших підприємствах, каже міський голова. Цемент також, горюче-смазочні матеріали, які завозяться в Берегівський район, далі будуть завозитися шляхом кам'йонного сполучення. Це недобре, і я рахую, що якщо раз закриють, тоді відкривати буде дуже-дуже тяжко. І для промисловості нашого міста, і для користувачів цих послуг буде дуже незручно. Народні депутати України Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват у відповідь на звернення власників залізничних гілок, вантажоодержувачів та вантажовідправників направили депутатський запит до прем'єра Володимира Гройсмана. Вони звертають увагу прем'єра на наслідки, до яких може призвести закриття залізничної станції Берегово, та просять вжити заходів щодо збереження та функціонування тут подальшого вантажообігу. Ця станція була, по-перше, і важливо і для пасажирського сполучення, і, по-друге, і для вантажного сполучення. І я рахую, що дане питання більш політичне, ніж економічне, так як приблизно 1 мільйон гривень має обігу за місяць ця станція, і економічно не обґрунтовано ми рахуємо закриття цієї станції. Основні галузі господарства області – харчова, лісова, переробна, будівельна, нафтопереробна – для прийому та відправки вантажів користуються саме послугами станції Берегово. Тож чи варто здійснювати саме таку оптимізацію – питання риторичне. 1 жовтня в Мукачі відбулася позачергова сесія міської ради. Депутати розглянули 5 питань. Усі вони стосувалися утворення Мукачівської ОТГ. В ході засідання присутні депутати схвалили проект рішення про добровільне приєднання села Лавки, Шенборна, Павшина, Нижнього Коробця, Нового Давидкова до Мукачева. Усі депутати за всі 5 питань проголосували одноголосно. За 30, проти 13 немає. Рішення прийнято. Обласні державні адміністрації мають власну позицію щодо такого об'єднання. Кажуть, уже подали позов до Конституційного суду. Зараз Конституційний суд розглядає позов обласної Закарпатської обласної державної адміністрації на відповідність Конституції закону про добровільне об'єднання територіальних громад. ВОДА стверджує, що змінювати межі адміністративних одиниць можна тільки в установленому законом порядку. Це є компетенція, чітко розписана в Земельному кодексі України. Це 174 стаття вказує, що змінювати адміністративні межі міста може тільки Верховна Рада, а за поданням Кабінету міністрів України. А змінювати адміністративні межі сіл якогось району може тільки районна рада за поданням цих сіл. Міська рада може тільки змінювати адміністративні межі мікрорайонів, які входять до самого міста, ось і все. Тому от те, що приєднання і збільшення, і зміна меж на сесії міської ради абсолютно не вирішується. Дочекалися. Нарешті з Мукачівського села Ключарки почали вивозити сміття. Нагадаємо, вивіз припинили більше 2 місяців тому, начебто через знайдені біологічні відходи. Місцеві переконані, це був тиск з боку влади Мукачева через небажання приєднуватись до міста.
Люди вже були налаштовані на розірвання договорів. Ви знаєте, зараз я вчора намагалася донести до громади, що вивозьте баки, що будуть все ж таки вивозити сміття, а подеякі громадяни мені казали, а навіщо, а мені вже його не потрібно. А я вже вивожу там, йду на роботу, вивожу в Мукачево, а я вивожу до своєї куми у село, до своєї свахи. 3 місяці не вивозили, люди палили. Це не добре, бо то все дими йдуть, усе діти дихають, та ми дихаємо. То шкода, слухайте, якби сміха з нами робили. Назбиралося трохи, бо складувались ми у кульки, а потім складувались ми у ящики. Дуже дякуємо вам, що допомагали ви нам боротися з тою неправдою, на яку нас звели за те, що не хотіли ми се об'єднати. Ну, я думаю, що силою брати то не дуже гарно. Краще підійти скромно і з доброю душою, а не робити зло людям. Ті люди заплатять такою ціною, як заплатили ми. Жителі Ключорук сподіваються, що заручниками таких ситуацій вони більше ніколи не стануть. Люди кажуть, справедливість є, тільки за неї потрібно боротись. Ще наприкінці осені минулого року мукачівські активісти перемогли у конкурсі «Бюджет громадських ініціатив», що передбачає реалізацію громадських проєктів за рахунок коштів міста. Тоді на розгляд було винесено 10 програм, і за 2 тижні жителі Мукачева мали визначитися з найпріоритетнішими. У результаті містяни підтримали ідею відновлення парку на набережній Валенберга. Активісти були задоволені, бо на їхній проєкт виділили немалу суму. Однак уже в березні цього року виявилось, що окрім мультиспортивних майданчиків для молоді, території для дозвілля та відпочинку дітей і дорослих, на і так невеликій площі скверу планують побудувати дорогу та стоянку. Після зустрічі жителів з представниками влади дійшли згоди, що нібито замість дороги буде лише проїзд для автомобілів. Мукачівці цей проєкт уже називають новою дорогою до Сільверленду, адже міні-марки цієї мережі знаходиться неподалік, тож, ймовірно, під'їзд та стоянка виглядали б доречно з позиції логістики. Згодом парк все ж таки розпочали будувати, однак з'явились нові подробиці. Ще наприкінці осені минулого року мукачівські активісти перемогли у конкурсі «Бюджет громадських ініціатив», що передбачає реалізацію громадських проєктів за рахунок коштів міста. Тоді на розгляд було винесено 10 програм, і в результаті голосування мукачівці обрали найпріоритетніше – відновлення парку на набережній Валенберга. Згідно проєкту, містянам пообіцяли збудувати мультиспортивний майданчик для молоді, а також території для відпочинку дітей та дорослих. Однак минув рік, а мукачівці й досі залишається у режимі очікування. Більше того, нещодавно на сесії Мукачівської міської ради була оприлюднена інформація про зміни до бюджету, що викликало у громадських активістів, очевидно, небезпідставні побоювання про ймовірне припинення фінансування проєкту. В проєкті змін до бюджету на 2018 рік на 4-й квартал всплила графа мінус 2,5 мільйона з фінансування реконструкції парку Валенберга. Як пояснили в міській раді, що це зміна фінансування цільових фондів з загального на спеціальний, ще на якийсь. Ну, в общем, запевнили, що фінансування парку триває. Де саме, як саме, з цим ще треба розібратись, не зовсім зрозуміло. Обурені повільною реконструкцією парку і пересічні мукачівці. Я не розумію одного, коли вже на то пішло, чому в нашій державі якось робиться не так, як у других країнах. Невже в нас руки от так росли? Я не думаю. Ми ж народ роботящий, але в нас як почнуть тягнути, доки не от будуть робити тоді, коли підуть морози. Він уже давно міг бути закінчений. Уже мали гратися тут діти. І ще коли я чула, я дуже давно чула, що тут будуть щось робити, але не робили. Почали. Ну, добре, мене внучка питає, бабуся, а коли тут будуть атракціони? Кажу, я знаю, коли зроблять. Роботи стартували наприкінці літа. За цей час ремонтники встигли встановити бруківку майже по всій території парку. Коли завершать, відповідати не беруться. Кажуть, через несприятливі погодні умови роботу часто доводиться призупиняти. Як погода, погодні умови, якщо то, ну, дозволять нам. Ми повинні закінчити вже з найближчим часом. Я кажу, як погода дасть. От вчора, допустимо, ми цілий день не могли робити, тому що дощі були. Роботи розпочалися вже наприкінці літа, коли була і погода, і можливість повноцінно робити роботи, з цим дуже затягнули. Тому відклалися вже на більш осінній період, коли не завжди є можливість робити.
Як виявилося, питання про термін здачі об'єкту в експлуатацію суперечливе, пан Сергій розповідає. За положенням, проект громадських ініціатив мав би бути реалізований до кінця 2018 року, однак влада міста вирішила проект розширити, оголосивши новий тендер і нові терміни його виконання. З порозуміння депутатського корпусу, з порозуміння влади, проект було дофінансовано, щоб зробити вже цілісний комплекс парку, зробити його якісно один раз і не розбивати це на етапи. Вже за умовами тендеру підрядник має його здати до травня 2019 року. Припущення, чому роботу так очевидно затягують, у активістів все ж є. Якщо бути відверто щирим, то є побоювання, що все ж таки є соблазн у влади змінити строки вводу в експлуатацію самого парку на весняний період для більш помпезного відкриття. І це буде вже початок політично-виборчого сезону. Це можна теж використати в якихось певних цілях. Варто сподіватися, що парк все-таки добудують ще до початку дощів та холодів. Принаймні, на це розраховують як ініціатори проекту, так і ті, хто прагне нарешті займатися там спортом. Не обійшлось цього тижня без чергових скандалів навколо набережної Незалежності в Ужгороді. Громада не дозволяла робітникам почати зняття асфальту, а міська рада не показала людям відповідні документи для проведення робіт. У ситуацію втрутився народний депутат України Роберт Горват. Він закликав громадських активістів та представників Ужгородської міської ради вкотре сісти за стіл переговорів та нарешті почути один одного. З одного боку, представникам міської влади потрібно зрозуміти об'єктивні причини, котрі змусили жителів міста вийти на набережну та блокувати початок реконструкції. З іншого, закликаю громадськість усвідомити той факт, що 21 мільйон гривень – це значна сума, і місту не можна її втрачати. Можливості змінити призначення цих коштів наразі немає, вони повинні бути використані саме для реконструкції набережної. Більше того, набережна цієї реконструкції потребує, тому нам необхідно знайти спільну точку дотику і механізм, за яким це питання буде вирішено. Безперечно, роботу міської ради та підрядника у цій ситуації потрібно максимально контролювати, як громадськості, так і правоохоронним органам. Зі свого боку, народний обранець обіцяє проконтролювати, щоб жодна копійка із виділених коштів не була вкрадена чи використана не за призначенням. Ну, а власне, як вирішували питання реконструкції набережної та чи дійшли порозуміння чиновники та громада – дивіться далі. 21 мільйон гривень в якості субвенції з держбюджету отримав Ужгород ще на початку серпня. Кошти цільового призначення для реконструкції набережної Незалежності, а освоїти їх мають до кінця року. Поспіхом мерія виготовила проект, поспіхом планували й приступити до робіт. Однак питання не погодили з громадою. Відтак серпня в Ужгороді тривають протести. Неодноразово активісти зривали роботи, адже набережна – архітектурна пам'ятка. Окрім того, тут найдовша липова алея Європи. Проти реконструкції не мають нічого, однак тільки з відповідними документами та належним проектом. Зробили аналіз всього, що там в цьому проєкті є, і виявили дуже багато недоліків. Зрозуміло, що від влади була основна позиція, що потрібно освоїти ці кошти, які зараз отримав Ужгород на ремонт набережної. Тому ми почали ці протести і заблокували ці роботи до вияснення всіх деталей. І, власне, для нас було настільки важливо там заблокувати ті роботи просто заради принципу, оскільки домогтися того, щоб були внесені зміни в проєкт. Ну і, власне, домоглися. На початку цього тижня проєкт реконструкції відкориговано разом з ініціативною групою громади. Я хочу сказати, що на тій ділянці набережної Незалежності знаходиться 202 дерева. З них 195 лип, декілька сосен і декілька у поясненій записці написано, що це кущі. Тому ні одного дерева ми не видаляємо. Сьогодні йде мова про виконання робіт на частині набережної Незалежності. Дизайн нових лавиць, ліхтарів, зелених насаджень обіцяють обговорити разом з ініціативною групою. Пропонують навіть взяти на роботу когось із громадських активістів. Ми зібрали містобудівну раду для того, щоб вивчили також дане завдання на проєктування і обговорили фахівці-архітектори. Тобто там у нас 50% містобудівної ради є архітектори. То, що ми вимагала і громадськість, і ми обговорили дане питання, тільки будемо робити по проїжджій частині, а саме
по асфальту. Однак і на цьому тижні без скандалу не обійшлось. Під час робіт під товстим шаром асфальту виявили бруківку, вочевидь, ще 30-х років. Підрядник проєкту каже, першочергово мають зробити фрезерування асфальту. Роботи, каже, необхідні для того, аби дослідити довжину ділянки, де тягнеться бруківка. Ці види робіт вони ніяким чином не впливають ні на що, ні на домовленості з активістами, ні на пошкодження лип, а навпаки, вони згідно технічного завдання дадуть нам змогу подальшому вивчити, що знаходиться під цим асфальтом, це перше. І друге, щоб громадськість була в курсі, ми місцями на набережні, де є плитка, додатково проводимо вишукувальні роботи, буде зніматися в районі квадратного метра плитка, щоб всі були знали. Ну і, власне, наприкінці тижня реконструкцію розпочали. Активісти ж пообіцяли взяти питання на свій контроль. Після цього би треба вже почати дійсний діалог, перевіряти, що вони зробили, як вони це будуть погоджувати в дальнішому, по яким критеріям будуть підбиратися ті самі елементи благоустрою, як будуть проводити дослідження, без того всього треба було починати. Що ж кажуть про реконструкцію набережної пересічні Ужгородці? Потрібні тут зміни чи ні, думки різняться? Навіть не знаю, фонарі може трошки новіші треба. А так, там зроблять нормальну доріжку. Думаю, що нормальненько буде все. Я би нічого не змінювала, чесно, не задумувалась навіть над цим. А на рахунок липової алеї жителям хвилюватись не варто. Принаймні, в цьому переконаний Фелікс Гербут, дендролог. Загрози реконструкції даної алеї, заміна цієї пішохідної доріжки, заміна бордюрів не принесе ніякої шкоди липам. По-перше, липа має, як усе дерево, має дві ці форми коріння. Коріння механічне, яке тримає дерево, і коріння біологічне, яке всмоктує. Воно дуже тоненьке, товщиною до 0,8 мм, чуть більше. Вони майже щороку відмирають і щороку відновлюються. Тому загрози нема. Тож варто сподіватися, що цілісність пам'ятки не буде втрачена, як і субвенція з держказни. У рамках форуму Карпатського єврорегіону, який проходив в Ужгороді 3-4 жовтня, відбулася презентація кращих практик місцевого розвитку і транскордонного співробітництва Закарпатської області. Для участі у заході були запрошені голови обласних рад Львівщини, Івано-Франківщини та Чернівеччини. Цього року Закарпаття вже виграло транскордонних проєктів на суму біля 7 мільйонів євро. Йшла мова і про розвиток туризму краю, про відновлення історичних споруд та будівництво нових об'єктів. Те, що Закарпаття межує з 4 країнами, членами ЄС, допомагає залучити кошти на реалізацію майбутніх проєктів. Правда, проєкту передбачається створити 7 туристичних стоянок вздовж автомобільних доріг, 4 в'їзди в Закарпатську область оновити для того, щоб вони були відновлені, а також створити систему виправної навігації в межах Закарпатської області та ще створити таких заходів. Це встановлення вимог туристичних знаків, основних туристичних зон та привабливих туристичних об'єктів. Головною подією другого дня стало підписання спільних грантових проєктів, які передбачають фінансування масштабних та мікропроєктів. Це стало можливим завдяки програмі транскордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна 2014-2020». У межах програми «Карпатська мережа регіонального розвитку ЄС» виділила 48 мільйонів гривень на реалізацію проєкту між Міненергобудом та ще 4 областями України, серед яких і Закарпаття. Він передбачає реалізацію єдиної стратегії для цих регіонів та серію місцевих мікропроєктів, які вже встигли запустити цього року коштом із місцевих бюджетів. Вони будуть тепер підтримані з державного бюджету, тобто це будуть кошти на вирішення проблем однакових, як в Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій областях. Передбачає нашу форумну активність навколо стратегії, передбачає в кожній області закупівлю відповідного обладнання для синхронного перекладу таких мобільних павільйонів, щоб форуми подібні цьому можна було робити в будь-якій точці.
Що стосується Закарпаття, то в нашому регіоні планують реалізувати 10 таких мікропроєктів. Це і облаштування туристичних стоянок, це і вирішення своїх внутрішніх проблем по медицині. Тобто, що люди писали, що їх болить, вони подали на конкурс всі громади, і 10 проєктів вже відібрано, вони будуть реалізовуватися в рамках цього проєкту. На підписанні договорів представники Польщі відзначили, що основними чинниками реалізації проєктів є не тільки фінансування, але й налагоджена співпраця між регіонами, яка триває ось вже 15 років. В рамках цього проєкту ми подбаємо, щоб ця охорона для Карпатського регіону була забезпечена. Звичайно, ми думаємо і про охорону мешканців цих регіонів та, зокрема, тих, хто буде сюди приїжджати. Окрім того, на Закарпаття залучають 350 тисяч євро для обласної служби порятунку на закупівлю спорядження та техніки, адже близько 80% вже застаріла, їм понад 20 років. Ми плануємо закупити 2 одиниці пожежної техніки. Ми ще конкретне місце розташування не знаємо, але умова проєкту, що цей автомобіль має використовуватися для гірської місцевості, тому в умові тендеру буде прописано, щоб це був повноприводний автомобіль, сучасний, який відповідає всім вимогам сьогодення і буде готовий виконувати ті всі задачі. Додатково буде закуплено легкий пожежний автомобіль. В межах заходу також відбулося засідання правління і загальних зборів членів Асоціації органів місцевого самоврядування. А от в Хусті продовжують втілювати в життя велику ідею відродження Хуського замку. Вкотре ініціативні люди та кваліфіковані фахівці різноманітних інституцій зібралися разом за круглим столом, аби обсудити поетапні кроки до реалізації мрійного проєкту. Ми маємо справу з пам'ятками архітектури і так далі, да, з об'єктом нерухомої культурної спадщини. Ми повинні діяти в відповідності до діючого законодавства України і діючих нормативних документів. В даному випадку я чітко бачу ту програму, яка може зайняти, допустимо, перші 2 роки. Це дослідження пам'ятки її технічного стану на сьогоднішній день з метою виявлення найбільш аварійних сегментів пам'ятки, окремих конструкцій, які на сьогоднішній день ще уціліли. І на основі цих досліджень розробити проєкт протиаварійних робіт. Це для того, щоб зберегти хоча б те, на що на сьогоднішній є. В Закарпатській області діє в нас комплексна програма з питань збереження та використання пам'яток культурної спадщини. І щороку з бюджету області на потреби збереження пам'яток виділяються кошти. В цьому році 4 400 000 було виділено на різні об'єкти. Обласна державна адміністрація дійсно підтримує. Якщо будуть кошти, то певну частину коштів ми готові співфінансувати проведення цих протиаварійних робіт, які необхідно виконати на цій пам'ятці архітектури національного значення. Відтак, за участі науковців, громадських діячів, істориків, археологів, архітекторів Закарпаття, Києва та Угорщини, місцевої влади і просто небайдужих хустян і відбулася чергова зустріч. На засідання круглого столу прибув і генеральний консул Угорщини в Берегові Матяш Сіладі. Хустський замок – це дуже особливий пам'ятник архітектури, також дуже важен для венгерської історії архітектури і для української, закарпатської історії архітектури для нас всіх. Це, я би сказав, сокровище культури і іскусства. В Державній службі статистики повідомили, наскільки зросла середня заробітна плата в Україні. Станом на серпень вона становила 8977 гривень. Зростання реальної зарплати в серпні у порівнянні з показником минулого року становить 15,7%. За 2 квартал поточного року приріст заощаджень громадян становить 13 мільярдів гривень. У Держстаті уточнили, дані наводяться без врахування тимчасово окупованих Росією українських територій. Попри підвищення рівня заробітних плат, люди продовжують масово виїжджати за кордон на заробітки, адже там можуть отримати значно більше. А тим часом в Україні не вистачає кваліфікованих робітників, навіть лікарів та поліцейських, шукають на ярмарках вакансій. Чому жителі покидають країну і чи існує на Закарпатті кадровий дефіцит, дізнавались мої колеги. У пошуках кращого життя Богдан минулого року почав їздити на заробітки. Хлопець не хотів виїжджати, однак довелося. Закінчив навчатися на інженера, а достойну роботу вдома не зміг знайти. А ціни з кожним днем все більші. Тут платять приблизно десь 1010.
ну, в місяць, ну, наприклад, строїти дом, будувати будинок. Ну, а там платять, ну, більше, два рази точно більше платять. Ну, а, ну, тільки тут того мало грошей, тут важко заробити. Пускай 12 час, годин робити, ну, тільки вдома, щоб було. Не виїжджати за кордон, то не ходжуся. Часто вдома не буває. І, на жаль, Богдан не єдиний, хто покидає батьківщину, аби підзаробити. Заробітчан з кожним роком більшає. Точної цифри, скільки людей їде на заробітки, наразі ніхто сказати не може. Статистики не ведуть жодні підрозділи. Однак, за офіційними даними, тільки в Польщі щороку українські заробітчани відсилають додому понад 10 мільярдів євро. Ми перевіримо, чи отримують українці в Польщі гідну заробітну плату, чи мають такі самі права, як поляки. Українці, які перебувають в нашій країні, не тільки розвивають економіку Польщі, а й значні суми відправляють додому. Популярні країни для закарпатських заробітчан – Польща, Чехія, Італія. Тим часом в країні все актуальніше питання кадрового дефіциту. Штатних працівників 160 тисяч, якщо років 5 було ще 200. Всіх тих, які сплачують податки біля 200 тисяч, і тих, які звернулися у пошуках роботи до служби зайнятості, сьогодні є 4700. У нас відчувається нехватка кадрів у таких, колись, де був надлишок їх. Бачимо, присутня швидка допомога, Міністерство надзвичайних ситуацій, поліція, де колись була черга. Простоють вакансії робочих спеціальностей із зарплатою від 10-20 тисяч. У постійних пошуках працівників такі престижні установи, як лікарні, швидкі, поліція, пожежники. Хто має бажання працювати, зокрема, за експертними спеціальностями, може звертатися до Закарпатського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, зокрема, в сектор кадрового забезпечення, і ми всі умови можемо пояснити. У центрі зайнятості кажуть, питання трудової міграції стоїть гостро, і основною причиною виїзду жителів називають низькі зарплати. А от Ужгородці кажуть, цілий спектр причин виїзду жителів на заробітки. Україна хороша тільки, молодь вся виїжджає, старики остаються, пенсії не вистачає, грошей немає, все дорого, ціни сногсшибательні, високі. То, що в нас не можна заробити такі гроші, які би хотілося для молоді щось більше. Виїжджають, тому що там кращий рівень життя, і через переважно виїжджають через зарплату. Там добре заробляти, за ті гроші тут добре жити. Отак. Однак, якщо одні повертаються, інші облаштовують своє життя за кордоном. Тим часом країна потерпає не тільки економічно, а й в демографічному плані. Та як вирішити це питання? А тут, вочевидь, варто подумати представникам влади всіх рівнів. На Закарпатті вже за кілька років планують відкрити нову сучасну протитуберкульозну лікарню. Будівництво закладу почало ще у 2010-му, та через відсутність фінансування роботи припинили. Однак зараз з'явилась можливість за кошти Євросоюзу проект врешті-решт реалізувати. Під час українсько-польських днів добросусідства на Великоберезнянщині підписали велику грантову угоду щодо фінансування низки масштабних заходів, спрямованих на зниження захворюваності на туберкульоз в прикордонних територіях України та Польщі. Реалізація угоди відбудеться в рамках програми транскордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна 2014-2020». Тож, згідно проекту, передбачено завершення будівництва протитуберкульозної лікарні в селі Нижня Апша Тячівського району. По 14 пігулок на день приймає ось цей чоловік для того, щоб вилікуватись від туберкульозу. Своє ж обличчя показувати не хоче. Почалося все із втоми і похудання. Потім після тривалого лікування вже стан нормалізувався, все. Лікарі поставили діагноз – мультирезистентний туберкульоз. Де міг захворіти, чоловік і сам не знає. Пацієнт зразу вже був включений у медико-соціальний супровід. А ось ця пані не встигла отямитись після пологів, як довелось продовжити перебування в лікарні, тільки от вже в тубдиспансері. Я абсолютно не жалувалася на здоров'я. Просто по рентгену ви побачили, що це. У мене ні температури не було, нічого. Після рентгена то так, що ніколи не думала, не чекала. В області ситуація з туберкульозом завжди була напружена, як, власне, і в цілій Україні. Кажуть, в обласному клінічному територіально-медичному об'єднанні фтизіатрія. Саме тому 8 років тому і вирішили будувати туберкульозну лікарню в Нижній Апші. Та щоб довести справу до завершення, коштів не вистачило. Причиною будівництва стаціонару було перше – це напружена епідемічна ситуація з туберкульозом. Що таке напружена епідемічна ситуація? Це захворюваність. Вище 50 випадків на 100 тисяч населення, які зареєстровані на протягом року. Це велика поширеність
і висока смертність. Оці три показники свідчили про дуже високий ризик розвитку епідемії туберкульозу у нашому краї, тому було прийнято будувати цю лікарню. Окрім того, в нашій області жодний протитуберкульозний стаціонар не є типовим. Він все у приспособлених приміщеннях, у приміщеннях, які не відповідають жодним санітарно-гігієнічним нормам, знаходяться дуже близько до житлових кварталів. Та вже в найближчі роки рівень захворюваності на туберкульоз буде спадати швидкими темпами, переконані в ОКТМО «Автезіатрія». Адже в область на боротьбу з цією недугою надійдуть немалі кошти. Було об'явлено конкурс на великі інфраструктурні проєкти, і в якому ми прийняли участь, і починаючи з 2014 року, ми працювали в цьому напрямі, і ця наша праця завершилася 15 вересня цього року, коли була підписана велика грантова угода на реалізацію великого інфраструктурного проєкту. Вартість цього проєкту 6,5 мільйона євро, із них мільйон – це польська сторона, 5,5 мільйона євро – це Закарпаття, це Україна. Основний елемент проєкту – добудова протитуберкульозної лікарні в Нижній Апші. Як заклад буде виглядати, вже можна побачити на папері. Доріжки, зелені зони, лавиці для відпочинку та кілька корпусів. Трагічна лабораторія, рентгенологічне відділення, дезінфекційне відділення, служба приготування їжі, адмінкорпус і ортожитів для медичних працівників. Тячівський районний тубдиспансер в Нижній Апші відкрили ще на початку 80-х. Два роки тому заклад змінив назву і зараз входить до складу обласного клінічного територіального медичного об'єднання «Автезіатрія». Розрахований він на 45 місць, та умови тут вже давно не відповідають новим нормам та стандартам. Готовність нової ж лікарні наразі складає 40%. Зовні повністю стеклопакети поставлені вікна, так само внутрі всі двері поставлені, шлюзи, проведені всі комунікації, водопостачання, вентиляція, тепло, пожежогасіння. Ну а розрахований новий заклад буде на 100 місць. Столічкова лікарня, думаю, достатньо. Достатньо, щоб забезпечити ліжковим фондом, скажімо, ці райони, гірські райони, Тячівський, Рахівський, Хуський, до Іршавського, я думаю. Новий заклад будуть будувати з дотриманням усіх вимог сучасних туберкульозних лікарень. Зараз ця будівля виглядає не надто привабливо, як зовні, так і зсередини. Однак вже за 3 роки тут планують відкрити нову сучасну туберкульозну лікарню, яка буде однією з найкращих не лише в області, навіть в цілій Україні. Розпочати роботи повинні вже на початку 2019-го. Планування кабінетів та палат змінювати не будуть, внесуть лише певні корективи вже згідно нового проєкту. Буде кабінет лікаря, медичної сестри, процедурна, санвузли, все, що має бути. В перспективі будуть поставлені хельп-фільтри. Що таке хельп-фільтри? Це фільтри, які не виловлюють мікобактерії туберкульозу, тобто вони не йдуть в повітря у тій кількості, які мають вони йти. Вже найближчим часом проведуть тендерні процедури, участь у яких зможуть взяти іноземні будівельні компанії. Вартість добудови разом з повним оснащенням – 3 мільйони євро. Реалізація проекту почнеться 1 січня 2019-го. Ну а решта коштів, згідно грантового проекту, а це 2,4 мільйона євро, передбачені на покращення матеріально-технічного стану обласного клінічного територіального медичного об'єднання «Автезіатрія». В основному це до оснащення нам медичним обладнанням. Комп'ютер, томографія, вся лінійка ендоскопічної техніки, лабораторної техніки, пересувні флюра, інноваційні методи діагностики та лікування. Це буде в нашому закладі на протязі 3 років. Ми плануємо на протязі 3 років трансформувати свій заклад у центр легеневого здоров'я. Так як воно є в Польщі зараз, з ким ми співпрацюємо, так як воно зараз є в Румунії, в наших західних сусідів. Так як воно, до речі, є в цьому році такий заклад, аналогічний, створений у Львові і Івано-Франківську. Щоб все вдалося реалізувати, справа залишилась за малим. 10% суми, передбаченої грантовим проєктом, потрібно знайти в області, адже угода передбачає співфінансування. Для того, щоб була реалізація цього проєкту, передбачено і 10% співфінансування з обласного бюджету або з державного бюджету. На минулій сесії обласної ради депутати звернулися до центральних органів влади для того, щоб оце співфінансування уже на 2019 рік. А на 2019 рік нам потрібно співфінансування з української сторони 12,5 мільйона гривень. Щоб ці 12,5 мільйона гривень були закладені у державному бюджеті для цієї мети. Або щоб була збільшена субвенція з державного бюджету для медичної галузі нашого краю.
Туберкульоз виліковний, не втомлюються наголошувати лікарі, а й сучасним обладнанням та новими методами діагностики вони зможуть робити все можливе, щоб не допустити розповсюдження недуги. Ну а чи буде населення регулярно проходити профілактичні огляди, залежить від свідомості самих людей. Хоч пунктів екстреної медичної допомоги в області 67, та цієї кількості замало, кажуть в Закарпатському територіальному центрі екстреної медичної допомоги. Однак зміни вже на часі. Нову мережу вже почали будувати і роблять це, враховуючи екстериторіальність. Тож про нові пункти екстреної допомоги, що відкрились нещодавно, та про перспективи відкриття нових – дивіться далі. Пункт постійного базування бригад екстреної медичної допомоги запрацював в Іршавському селі Доробратово ще наприкінці серпня. Якщо раніше бригада швидкої їхала сюди з села Дунковиця, то зараз час доїзду до місця у радіусі обслуговування 10 кілометрів скоротився до 10 хвилин з моменту поступлення виклику. Тут не було пункту. Тут перший відкривається пункт, людям полегшить. Просто досить далеко було доїзд. Тепер буде швидше доїжджати швидка. Повні умови всім забезпечені. Медикаментозно, апаратурою, автомобіль. Умови, де маніпуляційна зроблена, можна приймати хворих. За місяць роботи до нової станції швидкої надійшли більше 70 викликів. Це переважно травми, гіпертонічні кризи. Реєструється прізвище, ім'я, батькові, час виклику, дата виклику, адреса, причина виклику, діагноз і надана допомога. При госпіталізуванні відмічено, що пацієнт госпіталізований першого. Нову станцію, розташовану у відремонтованому приміщенні колишньої дільничної лікарні, обслуговують 10 працівників. До пункту передали автомобіль Peugeot типу V вартістю 1 мільйон 800 тисяч гривень, укомплектований всім необхідним для надання екстреної медичної допомоги. Апарат для подачі кисню. Аспіратор. Смоктувач. Цей автомобіль призначений для транспортування хворого навіть у важких станах, надзвичайно важких. На щастя, смертельних випадків не було. Усім хворим вчасно надають допомогу. При потребі пацієнтів госпіталізують до Іршавської райлікарні. Був випадок, нещодавно жінка впала з драбини. Пошкодила плече, травма плеча, перелом. Знеболили і транспортували в Іршавську лікарню. Усі медикаменти для надання екстреної невідкладної допомоги в наявності. Це знеболювальні, спазмолітики, препарати для зниження тиску. За кілька секунд лікарі можуть визначити рівень цукру в крові, поміряти температуру сучасним електронним термометром та навіть зробити кардіограму. Кардіограма, якщо є пекучі, болі в серцю, визначити, якщо є підозра на інфаркт. І не допомагають тільки знеболюючі, то зробимо кардіограму і госпіталізація кардіологічного відділення. Відкриття пункту значно полегшило роботу і працівникам місцевої амбулаторії. Це дуже добре, тому що все-таки вони перебрали на себе значну частину нічних викликів. Потім це добре тим, що перша якась невідкладна екстрена допомога все-таки скоріше може надаватися жителям наших сіл, якби ця машина приїжджала з іншого пункту. Село велике, багато є постарших людей у нас, що потрібна їм допомога і поки скоро дочекати, а тут, звичайно, дуже добре, що пару хвилин і скоро вже вдома. Варто додати, це вже шостий пункт швидкої на Іршавщині. Аналогічні діють в Дунковиці, Загатці, Малому Ракові, Довгому та Кушниці. Однак, за словами директора Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги, таких пунктів в області все ж не вистачає. На сьогоднішній день таких на Закарпатті 67, а бригад – 102. Та цього замало. У нас на сьогоднішній день працює в структурі 11 станцій, 3 підстанції і 67 пунктів, які розташовані в різних населених пунктах районів. На сьогоднішній день нам в області не вистачає біля 20 бригад і пунктів екстреної медичної допомоги. Для того, щоб ми привели службу відповідно нормам закону, діючого закону про екстрену медичну допомогу. Раніше пункти були прив'язані до районів, при розташуванні попередньої мережі не враховували екстериторіальність. Зараз принцип їх розташування буде зовсім іншим. Ми можемо обслуговувати і надавати допомогу, тим більше при введенні
повному обсязі нашої оперативно-диспетчерської служби, яка буде покривати всю область, абсолютно це відпаде питання, і ми оперативно будемо могти надавати допомогу за принципом екстериторіальності. Повторююсь, це означає, що ми, припустимо, з Аршавського району можемо обслуговувати пацієнтів Мукачевського району. Де знаходиться ближче пункт, туди. Це величезна економія коштів, величезна економія ресурсів і так далі. Тим більше це оперативність і вчасність надання медичної допомоги. Тож Фома Біленець запевняє, зміни вже на часі і в недалекому майбутньому надавати екстрену медичну допомогу населенню усієї області медики будуть швидко, вчасно і якісно. Без оцінок з конструкторами Лего та інтерактивними іграми. Ось так, згідно з концепцією нової української школи, виглядає віднині навчання для першачків. На думку педагогів та психологів, нова українська школа навчить дітей критично мислити, бути відповідальними та не боятись висловлювати свою думку. Як вчаться діти за новою програмою чи надіївській школі – дивіться далі. Я приходжу до школи, ми виходимо у кружочок і вітаємося. Ми розповідаємо, яка погода, який день, дитину дня вибираємо. Так розпочинається кожен день в школі для 7-річної Анастасії. До навчального закладу дівчинка ходить залюбки. Каже, тут завжди весело та цікаво. А от про те, чим учні займаються протягом дня, розповідає її подруга Антоніна. Багато чого, всякі завдання, і нам було, ми і малюємо, і математику робимо, і письмо. Я люблю ходити в школу. Хоч урок ще триває, в класі галасують та сперечаються. Так діти колективно шукають правильну відповідь на завдання, яке отримали від вчителя. А тепер він першого сирочка зійшов 6 жовтня. Ми можемо його з'їсти. З паковки можна дізнатися, скільки воно, чи можна його вживати, чи можна його купляти. Про що розповідає упаковка продукту, на думку педагогів, діти повинні розуміти змалечку. Я думаю, що для дитини це досить важлива тема, тому що вони вже самі вміють купляти соки, йогурти. І ми познайомилися, що нам розкаже упаковка. Де країна-виробник написано, яка, де термін зберігання, щоб діти в повсякденному житті могли скористатися цими знаннями. Ми стараємося дати дітям такі знання, які їм потрібно буде в їхньому житті. Без оцінок, з конструкторами Лего та інтерактивними іграми. Ось так, згідно з концепцією нової української школи, виглядає віднині навчання для найменших школярів. В Чинадіївській школі за новою програмою навчаються 111 дітлахів. Це 2 других класи та 3 перших. Завдання цієї школи, щоб нашим дітям було комфортно у школі, щоб вони здобули міцні знання і просто ці знання вміли використовувати в майбутньому житті. Батьки дуже задоволені, ну, вчителі дуже працюють. Діти активні, дітям цікаво, діти хочуть ходити до школи, а це головне, що нам потрібно. Театралізованими виступами проходять уроки української мови, математика з інтерактивними іграми. Інші предмети об'єднали в один під назвою «Я досліджую світ». Тут також вчителі завжди готують для малечі цікаві практичні завдання. Оцінки за правильно виконане завдання не ставлять, заохочують школярів похвалою. Такий підхід до навчання дітям до вподоби. Ви бачите самі, яка в нас атмосфера на уроках, але і нам цікаво їхати. Це не традиційні уроки, де вони сидять за партами, вони рухаються під час уроку, працюють в командах. Більшість занять із курсу якісного освіти – це у нас командна робота. В такому новому форматі навчання школярі стають більш розкуті. А головне – це заохочує їх здобувати освіту. Адже кожного дня по цеглині вони відкривають для себе навколишній світ. Дітям дуже цікаво основні їхні емоції – це задоволення, зацікавленість новими темами дня, новими темами тижня. Їм цікаво, я відмічаю їхню включеність в роботу. Перш ніж вчити дітей за новою програмою, вчителі пройшли відповідні курси. Методичне ж забезпечення отримали з Державного департаменту освіти. Матеріально тут також забезпечені. За словами очільниці обласного департаменту освіти і науки Ганни Собкової, для впровадження нової української школи пішли десятки мільйонів гривень з державного бюджету та кошти з районів, щоб закупити шкільні автомобілі та засоби для впровадження реформи на місцях.
Коли Закарпатська область отримала у грудні місяці 42 мільйони гривень із державного бюджету, ми ці кошти пропорційно поділили по всім районам і містам, відповідно до кількості учнів. Наші райони також мали кошти. Ці кошти – це невикористана освітня субвенція з попередніх 2017 року. І переважна більшість районів залишки цієї освітньої субвенції також направили на покращення матеріально-технічної бази нової української школи. Та головне, на думку педагогів та психологів, нова українська школа навчить дітей критично мислити, бути відповідальними та не боятись висловлювати свою думку. Таким був підсумковий випуск першого тижня жовтня. В студії працювала Світлана Комлєва. Шукайте нас на нашому сайті, в Ютубі та в соцмережах. Бажаю вам лише позитивних новин. До наступних зустрічей в ефірі.